Свою експозицію хмельницька художниця та фотограф Марина Шавиріна-Школяр готувала 5 років. На 44 світлинах авторка зобразила сюжети повсякденного життя у деталях. Назва виставки «Суміш для приготування понеділка» є цитатою із одноіменного оповідання письменниці з псевдонімом Макс Фрайта. Наша художниця вже винайшла і власну суміш для початку тижня. Немножко ностальгии, немножко каких-то детских воспоминаний, да. Наверное, это обязательно какая-нибудь вкусная еда. Ну, люблю я, да, люблю вкусности. Обязательно, наверное, общение с друзьями. Меня всегда интересовали вещи какие-то непомпезные, да, скажем так. То есть, если фотографировать здание, я люблю найти какой-то камерный уголок, а не фотографировать там целиком туристический объект, да. Мне интересно найти какую-то индивидуальность. Експозицію умовно можна поділити на кілька блоків. Тут і камерні фрагменти міських двориків, звичайні побутові речі, історичні об'єкти та забуті дитячі ігри. Підтримати художницю на відкриття виставки прийшли ті, хто бачив, як народжуються її роботи. Я вижу сам творческий процесс. Это все очень интересно, когда вот мы с Мариной куда-то едем, и где-то эти мысли рождаются в дороге, например. Потом раз, ты видишь какую-то часть того, что ты видел в каком-нибудь городе, например, мы были в Копенгагене, потом раз, ты видишь, это уже какая-то воплощенная деталька где-то в фотографии или в картине. Это все очень интересно. Художниця працює в техніках станкового, олійного, акрилового та монументально-декоративного живопису, а також у техніці станкової графіки. Ну, мне всегда нравилось в ней такой глубокий интерес к детализации, к тому, что, в общем-то, создает определенную атмосферу для работ и выделяет те фрагменты, которые на самом деле говорят нам и об истории. Палитра холодных и теплых оттенков дают різнобарвні смаку та насиченість саме для композиції. А саме співставлення всіх елементів, які там оточуються, які там знаходяться, вони просто гармонійно розположені. Виставка «Суміш для приготування понеділка» у Хмельницькому обласному художньому музеї експонуватиметься протягом 2 тижнів.